Ми відкрилися 25 травня. Нас представлено меблі, декор для інтер'єру, а також мистецтво для інтер'єру більше 40 українських брендів. Це є найкраще з сучасного дизайну, що зараз Україна може запропонувати. Ця вулиця Фредерікстрад в Гаазі, вона живе. Тут сюди люди приходять за цікавими речами. І ми спостерігаємо за ці перші дні, що люди правдиво зупиняються перед нашими вітринами, проводять час, розглядають. Чи навіть іноді бачимо відкриті щелепи і тикання пальцем на якусь конкретну річ, яка людині дуже сподобалася. Тобто ми маємо можливість спостерігати ці веселі реакції, але люди також заходять до нас. У нас вже є перші продажі. Перша продаж пішла, це була річ для подарунок для сина, який поїде жити в своєму першому будинку. Тобто мама подарувала своєму синові річ, яку він, мабуть, буде пам'ятати і тримати все життя, тому що це те, що вона йому дала перший раз в його власній дії. Було дуже приємно мати цю символічну мить. Мати купила синові насправді ліжник український. Це теж символічно, тому що в нашому магазині ми хотіли передати найкраще з нашого. І це може виражатися по-різному. Тобто, з одного боку, в нас є ультрамодерні речі, які ось дизайн цього року, дизайн минулого року, речі, які були придумані в перший рік війни. Це теж диву даєшся, тому що люди в стані травми від всього, що відбувається зараз, можуть створити креативно, цікаво, красиво, естетично і позитивно. І показати Європі і світу, що ми продовжуємо робити прекрасні речі, незважаючи на те горе, яке відбувається зараз в Україні. Люди однозначно цікавляться унікальними речами, які до нас приїхали від українських дизайнерів. Це деякі предмети, які були по відомим виставкам в Європі. І вони дуже приваблюють увагу. І ми чуємо такі питання, ой, скажіть, а що це лампа, чи це шафа, чи це просто об'єкт? І гарно сказати, що насправді це все і одне, і друге, і третє. Тобто ви маєте можливість функціонального дизайну для вашого інтер'єру, який в той самий час настільки захоплює людину і зупиняє її, і вона витрачає час споглядати це, і виходить з великою посмішкою, каже, ну ось ви таке класне придумали, це просто вау.